Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль. Новини у студії Богдана Сарабун. У будинку на проспекті Злуки, 19, на першому поверсі обвалилася частина зовнішньої капітальної стіни. Висота обваленої частини – 3 метри, ширина – 2,5. Про це нам повідомила мешканка п'ятиповерхівки Катерина Дубик. Наша знімальна група побувала на місці виникнення обвалу. Детальніше про проблему у сюжеті нашої кореспондентки Любові Гадомської. Це будинок на проспекті Злуки, 19. О 10 ранку ми застали тут Ярослава Сухінського. Чоловік працює двірником у ЖЕКу, який обслуговує п'ятиповерхівку. Каже, будинок почав обвалюватися півроку тому. Дивіться, вон що робиться. Падає. Все, що сіпе. Зробили підпору. Воно нічого не дасть. Треба поміняти трубу, звичайно, бо труба трісла. Шукати причину якусь. Потрібно. Потрібно знайти причину. Бо, дай Бог, пане, що обірве, люди би загинули. Катерина Дубик мешкає у будинку на проспекті Злуки, 19. Наш будинок обвалюється знизу. Дівчата писали звернення. Коли мешканці гуртожитку підписувались до начальника комсервісу на Вірусюка. Вірусюк мав подати вище то звернення. Вони 2 роки тому захляпали. Просто йде грибок. Вони захляпали і так воно стоїть. Але то треба наново підмурувати, тому що дим валиться так, як в Львові. І туди погинуть люди. Катерина Дубик розповідає, будинок руйнується не тільки іззовні. Жінка показує приміщення душової кімнати на першому поверсі будинку, яка межує з обвалом. Тут усе покрито грибком. Кажуть, що то грибок на що то від душі. То не від душі. Той грибок, як ми поселилися, гуртожиток має з 56-го чи з якого року. Як ми вже поселились, тут були душі і була прачечна. Тут всі дівчата пралися, тут весь час пара стояла постійно. Нам ЖЕК дав дозвіл на проведення душі, встановлення, і ЖЕК нам його сам річно робив. Грибок не тільки кидається на ту стіну, він кидається і на ту стіну. Перша хата, друга хата з душової, тим більше сушилки, там де грибок. І воно неправильно побудоване, цегла воно кришиться. А це душова кімната на другому поверсі. Мешканка будинку Галина Баран розповідає, не так давно тут зробили ремонт. Ми постійно робимо ремонт, зробили ремонт, він далі лазить, тому що стіна є знизу з грибком, і воно все вилазить доверху. От стіна, все. Боїмося, що воно впаде. Впаде мій туалет, закриється, ми навіть не будемо мати куди в туалет сходити. Ми боїмося тут жити, будинок може розвалитися. За коментарем ми звернулися до керівника підприємства «Тернопількомсервіс», яке є балансоутримувачем будинку. Юрій Варисюк розповідає, відновити стіну самостійно не зможуть. Аби припинити руйнацію, встановили тимчасові дерев'яні підпори. Відновлення цієї стіни, на думку, я все-таки запрошу кілька проєктантів, таких архітекторів, це є роботи капітального характеру, причому з категорією складності, скоріш за все, що СС2, тому що там треба ставити спеціальні підпорки, спеціальні ці і фрагментарно стіну відновлювати. Повністю відновлювати, хоча це не є несуча стіна, але це є капітальна стіна. Таких видів робіт «Тернопількомсервіс» не може зробити, тому що це є спеціалізовані роботи. Ці підпорки виконують тимчасову функцію, тягнути з цим довго не можна, тому що буде далі стіна обвалюватися. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. Юрій Варисюк повідомив, що мешканці звернулися до нього з листом 22 січня цього року. Цього ж дня він письмово повідомив про проблему профільного заступника міського голови Владислава Стемковського, керівника міського управління житлово-комунального господарства Олега Соколовського та депутата по виборчому округу Віктора Шумаду. Ситуацію телефоном прокоментувала начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду Ганна Муца. Управління не має відповіді, бо титульні списки ще не розглядалися. Буде розглядатися на постійно діюча комісія питань житлово-комунального господарства і надзвичайних ситуацій. Буде прийнято рішення комісії, затверджене рішення виконавчого комітету, тоді будемо щось робити. Коли засідатиме комісія, невідомо. На найближчій сесії, яка відбудеться цієї п'ятниці, питання також розглядати не будуть, повідомила Ганна Муца.
Освітню програму «Школа молодіжних лідерів громад» репрезентували в Тернополі. Її розробило громадське об'єднання «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» спільно з Міністерством молоді та спорту України. Керівник громадського об'єднання Максим Черкашин повідомив, що в школі готуватимуть фахівців, які відповідатимуть за молодіжну політику в об'єднаних громадах. Бюджет освітньої програми – 15 тисяч євро. Всього планують набрати 20 слухачів школи. Школа почне діяти наприкінці березня. Курс навчання – 8 місяців. Випускники школи отримують сертифікати недержавного зразка, повідомив Максим Черкашин. Освітня програма складатиметься з 3 сесій. Між сесіями учасники будуть виконувати різноманітні практичні завдання. Це проводити тренінги, реалізовувати проекти. Окрім того, в кінцевому результаті кожен з учасників розробить проект стратегії розвитку молоді, власної громади, а також ми оновимо і підготуємо довідник для роботи з молоддю в громадах. Учасниками даного проекту саме цьогоріч зможуть бути представники об'єднаних громад зі всієї України, тому що минулого року були лише 8 областей заходу України. Викладачами та тренерами даної програми будуть спеціалісти зі всієї України. Ми вже оголосили конкурс, і будь-хто з будь-якого куточка України, якщо відповідає всім вимогам і справді може якісно перенести ті знання і навчити людей, як працювати з молоддю, будуть залучені до проекту. Наставниками в школі будуть фахівці, які торік пройшли курс навчання за програмою «Публічне адміністрування у сфері молодіжної політики». Серед них – заступник Вишнівецького селищного голови Сергій Волохатий. Ми маємо працювати з новими учасниками під час реалізації їхніх якихось заходів, чи це тренінги, чи це якась організація якоїсь події в їхніх громадах, давати свої вже практичні поради, як ми їх робили в рамках проєкту. Крім цього, в рамках проєкту буде багато завдань практичних, чи це написати есе, чи зробити опитування. І саме тут ми маємо ділитися своїм досвідом з новими учасниками. Набір у школу молодіжних лідерів громад триватиме до 3 березня, повідомив керівник громадської організації «Освітньо-аналітичний центр розвитку громад» Максим Черкашин. Всеукраїнську освітню програму «Школа молодіжних лідерів громад» реалізовують за фінансової підтримки ЮЛІД з Європою. Програма, яка спільно фінансується Європейським Союзом та його країнами-членами Данією, Естонією, Німеччиною, Польщею та Швецією. «Я маю право на чесну платіжку». Таку ініціативу розробляють працівники Мін'юсту. Проект передбачає надання безкоштовних рекомендацій і правової допомоги людям, яким нарахували помилкові суми платежів за комунальні послуги. Про це сьогодні повідомив радник міністра юстиції Ігор Алєксєєв, який відвідав Тернопіль. Також додав, що проект планують запустити до кінця березня. Є непоодинокі випадки надавачами комунальних послуг нарахування зайвих платежів, які нічим не обґрунтовані. І зараз Міністерство юстиції розпочало фактично загальнодержавну роз'яснювальну просвітницьку програму «Я маю право на чесну платіжку». І в рамках цієї роботи будуть підготовлені і роз'яснювальні матеріали, і через систему безкоштовної правової допомоги будуть надаватися консультації і, можливо, подальше з представлення інтересів в судах, щоб люди могли захистити себе, щоб не допустити жодного випадку, коли з людей будуть стягувати необґрунтовані, неправомірні платежі за комунальні послуги. Зараз Міністерство юстиції розробляє і аналізує основні випадки, де були по країні якісь можливі зловживання, які виникають, питання, як людина може себе захистити, якщо ось вона отримала платіжку, їй здається, що тут щось не нараховано неправильно, що їй тоді треба робити. І фактично, ну, як мінімум, це на виході це має бути проста зрозуміла брошура, де буде покроково розписані ті чи інші дії, лінія поведінки для людини в конкретних ситуаціях. Новий металевий міст збудують у селі Лисівці Заліщицького району. Таке рішення прийняли на виїзній нараді представники служби автомобільних доріг області та жителі села, повідомив начальник обласної служби автомобільних доріг Богдан Юлик. За його словами, міст, який обвалився 13 лютого, знесуть. Присутні проєктанти, представники підрядної організації «Трансмост», які запропонували влаштувати металеву конструкцію, металевий міст. Ця конструкція набагато швидше влаштується. Орієнтовно термін будівництва цього металевого моста буде тривати близько 3 місяців. Від сьогоднішнього часу, це рахуючи проєктні роботи, геологію і монтаж самого моста. Міст станом на сьогодні вже готовий.
Тобто ми знайшли вже готовий міст, міст складений, його залишається тільки змонтувати. Але для того, щоб його змонтувати, потрібно провести геологію, розібрати частину цього моста. В минулому році теж ми обстежили цей міст, зафіксували деформації. Тут несуча плита прогнулася від руху великотонажних транспортних засобів. І ми цю сторону, яка мала деформації, закрили для проїзду. Міст був, біля моста були влаштовані дорожні знаки, які обмежують рух великотонажних транспортних засобів. Проте ігнорували знаками, їздили по частині дороги, яка не закрита була для проїзду. В результаті вібрації частина моста зруйнувалася. Дискомфорт, звичайно, є, бо як би не було, міст з'єднував Борщівський і Заліщівський район. Тут курсувало багато автобусів, на зараз автобуси вже практично не їздять ніякі, так що люди себе дечому мусять обмежувати. Нагадаю, 13 лютого у селі Лисівці Заліщицького району на ділянці дороги регіонального значення Р-24 Татарів-Косів-Коломия обвалився міст. Тоді нам про це повідомив черговий обласного управління з питань цивільного захисту населення Василь Трач. Рух через міст у Лисівцях перекрили. Транспорт рухається в об'їзд. Карту об'їзду, яку ви бачите на екранах, можна знайти на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. У зоні проведення операції об'єднаних сил вчора, 20 лютого, близько 17-ї години від кулі снайпера загинув житель села Васильків Чортківського району Василь Богонусюк. Про це сьогодні на щоденному брифінгу повідомив представник прес-центру об'єднаних сил Олексій Жуганов. Старший солдат Василь Богонусюк знаходився на спостережному посту з водного опорного пункту однієї з бригади складу об'єднаних сил та виконував бойове завдання. Помітивши рух з боку ворога, він завчасно попередив бойових побратимів та відкрив вогонь. Ворога було запинено. Він відступив. Під час зміни Василем позиції підступна снайперська куля поранила нашого захисника. Йому відразу була надана невідкладна медична допомога та евакуйовано до центральної районної лікарні міста Курахове. Лікарсько-сестринська бригада 66-го військово-медичного госпіталю до останнього боролася за життя воїна, двічі запускала після зупинки серце, але поранення виявилися несумісними з життям. За мужність та пильність старшого солдата Богонусюка Василя Богдановича подано до нагородження посмертно. Василь Богонусюк був старшим солдатом Збройних сил України, військовослужбовцем 24-ї окремої механізованої бригади. У загиблого залишилася дружина та двоє дітей. Коли привезуть тіло та коли буде похорон, наразі невідомо. Про це нам повідомив керівник прес-служби Чортківської міської ради Тарас Заєць. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами.